Гірське озеро Сеневир вражає красою у будь-який сезон, але взимку воно особливо казкове. Зима тут наступає швидко, а місцевість приваблює туристів звідусіль. До озера Сеневир туристи їдуть в будь-яку пору року. Зима не становить винятку. Взимку на Сеневирському озері дуже красиво. І до цього природного об'єкту зима приходить раніше, аніж до деяких інших частин Закарпаття. І свідченням цього є також цей рік, коли зима на Сеневирському озері почалася вже в листопаді. Це обумовлене тим, що саме озеро знаходиться на висоті майже 1 кілометр, тобто 989 метрів над рівнем моря. Тобто чим вище в горах, тим швидше приходить зима. Озеро оточує національний парк Сеневир з вікових ялин і старовинних буків. У лісах можна зустріти оленів, гірських козуль та рідкісних птахів. Завдяки неймовірній красі та чистій природі воно віднесено до семи чудес України. Озеро Сеневир є одним з семи природних чудес України, а також ця водойма має такий дуже також важливий вагомий статус. Це Рамсарське угіддя, тобто водно-болотне угіддя міжнародного значення, щоб ми розуміли, що цей статус досить високий, він має, та такий статус мають, зокрема, такі відомі об'єкти в світі, як Ніагарський водоспад. Набратися сил та відчути гармонію з природою туристи приїжджають протягом всього року. До Сеневирського озера можна навідатися будь-коли. Взимку тут особливо красиво, гори притрушені снігом, та й саме озеро, і саме середовище довкола озера є таким своєрідним місцем, яке додає силу, і це туристи, які приїжджають, дуже добре відчувають. Хоч раз подивитися на красу зимового Сеневирського озера та відчути всю атмосферу Карпатських гір варто кожному. Адже тут неймовірні пейзажі, вражаюча й чиста природа, а враження від побаченого будуть незабутніми.